Шановні, з нами зараз на зв'язку Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Сергію, вітаю. Вітаю. У світлі оприлюднення звіту «Bellingcat» і видання «Інсайдер» по справі вагнерівців, на твою думку, чи має бути продовжено роботу тимчасової слідчої комісії парламентської і в якому складі? На моє глибоке переконання, роботу ТСК мали продовжити, тому що проміжний звіт, який з'явився ще до оприлюднення звіту «Bellingcat», проміжний звіт ТСК з питань вагнерівців мене особисто не задовольнив. Я вважаю, що робота має бути продовжена, тому що велика кількість питань, які виникали, власне, які спричинили появу цієї ТСК, вони залишилися без відповіді. Це по-перше. По-друге, ми не полягали і не полягаємо на тому, щоб це була повноцінна ТСК, в якій було, взяли би участь представники опозиційних фракцій, зокрема фракції «Батьківщина», «Голос» та «Європейська солідарність». І ми вважаємо, що продовження діяльності ТСК – бажано в оновленому форматі. Я нагадаю, що ТСК, яку ми пропонували створити, вона була зареєстрована ще раніше, ніж та ТСК, яка нещодавно формально залишила роботу. Тому я думаю, що, в принципі, питання залишилося без відповіді, і діяльність ТСК має бути продовжена. Скажи, будь ласка, на що ти звернув увагу в звіті «Bellingcat»? Ну, насправді, там, ну, буду відвертим, не було нічого такого, що для мене було б новиною. І насправді дуже добре, якщо ми от порівняємо проміжний звіт ТСК з питань вагнерівців і звіт «Bellingcat», то дуже наявним, наочним буде питання, яке не отримало відповіді. Перше питання, яке виникало, яке відповіді на якої так і не з'явилося, чому спецоперація була припинена. Я підкреслюю, що це питання є актуальним, тому що на відміну від представників фракції «Слуга народу», ми завжди заявляли про те, що спецоперація була, і, власне, проміжний звіт це підтвердив. Вони кажуть, що це була не спецоперація, а спецзахід. Спецзахід, даруйте, що насправді жодним чином не спростовує наших тверджень. Можна називати Верховну Раду парламентом, можна парламент називати Верховною Радою. Від цього він не змінює свої суті. А спецоперація була, і це підтвердив навіть проміжний звіт ТСК, але без відповіді залишилися ключові питання. Чому була призупинена ця спецоперація, хто віддав наказ про її призупинення і якими були мотиви призупинення? Є версія, яка викладена в звіті «Bellingcat», натомість в звіті ТСК жодної відповіді на це питання немає. Для мене залишається відкритим питання, чому вони не окреслили коло осіб, які були причетні до проведення цієї спецоперації. Чому коло осіб не було опитаним? Я так і не зрозумів, чому не були опитаними в будь-який законний спосіб президент України Зеленський, керівник офісу Андрій Єрмак. І питання, навіть версію відповіді на питання, з яких мотивів, з яких причин і чому була призупинена ця операція – цих відповідей немає в звіті ТСК, натомість версії цих відповідей на це питання змістяться до звіті «Bellingcat». Так. Тому, на мій погляд, ТСК не виконала свої функції, і з огляду на нові обставини, будемо вважати звіт «Bellingcat» нової обставини, я вважаю за доцільним продовжити діяльність цієї ТСК, а краще створення нової ТСК, яке розбереться детально і ретельно в обставинах цієї операції. І от в звіті «Bellingcat» мотив призупинення цієї спецоперації, який призвів, зрештою, до зриву цієї спецоперації, звучить наступним чином. Формальним предлогом переноса спецоперації якоби було то, що якщо вона буде проведена, як ізначально було намечено 25 июля, це сорвет перемир'я. А це правдоподібно звучить, на твою думку? Це дуже правдоподібно звучить, на мою думку. Ну, по-перше, цю інформацію, ну, скажімо так, припущення цієї до цього. І насправді, якщо ми подивимося на перебіг подій, на заяви офіційних осіб, ну, давайте так, якщо ми навіть візьмемо інформацію з офіційних джерел, офіційно оприлюдненого, то ми побачимо певні заяви, певні події, і це насправді виглядає дуже правдоподібно. Тому що президент України Володимир Зеленський дуже багато сподівань своїх особистих з порушенням режиму припинення вогню, цілком було зрозуміло, що він міг вважати, що
будь-який різкий рух щодо росіян може призвести до зриву цих домовленостей, і тому логічним було б передбачати, логічним було б припустити, що була справді вказівка призупинити або скасувати цю операцію для того, щоб не зірвати політичну акцію, якою називалася режим припинення вогню на довготривалій основі. Сергію, ти добре орієнтуєшся в конституційному праві і в законодавстві. Згідно цих документів, президент є у нас Верховним Головнокомандувачем Збройних Сил України. Він має повноваження призупиняти подібні спецоперації? Дивіться, я сам цікавився цим питанням. Немає жодного відомого мені нормативного акту, який би врегульовувало питання, яким чином подібні спецоперації санкціонуються або скасовуються там президентом чи будь-якою іншою особою. В праві існують дві категорії: так зване писане правило, право і звичаєве право. Відповідно до логіки філософії і правової практики будь-яких країн, будь-які спецоперації насправді вони регламентуються насправді звичаєвим правом. Навіть якщо немає певного документу, закону чи указу, чи будь-якого іншого документу, будь-яка спецоперація, яка проводиться розвідувальним чи контррозвідувальним органом будь-якої держави, вона санкціонується головою держави. Це загальна практика, яка застосовувалася, застосовується. І тому припустити, що будь-яка операція будь-якого розвідувального чи контррозвідувального органу проводилася без санкцій глави держави, ну це важко припустити. Мені невідомо, чи є якийсь нормативний акт, який це регулює. Насправді я шукав і не знайшов. Але за логікою і за моєю інформацією, подібні операції завжди санкціонуються першою особою держави, тобто і головою держави. В який спосіб це відбувається? Безпосередньо їм, його підлеглим. Це робиться в усній формі чи в письмовій. Мені невідомо, тому що я знаю, що були різні випадки, коли це робилося особисто, коли це робилося через інших осіб, в усній формі, в письмовій формі. Але в будь-якому разі подібна операція, якщо вона справді, а в мене є підстава вважати, що ця операція відбувалася, якщо вона відбувалася, то вона не могла відбуватися без санкцій першої особи держави. І з іншого боку, ми маємо масштабну і за багатьма оцінками блискучу спецоперацію українських спецслужб. На твою думку, чи має бути Василь Бурба і його колеги, які розробляли спецоперацію, ну, зокрема, от Василь Бурба, поновленим в структурах національної безпеки? Ну, знаєте, я би ставив питання інакше. Ну, по-перше, мені дуже соромно, чесно, за державу, тому що операція, якою ми мали б пишатися, Ми мається на увазі держава Україна, спочатку її спростовуємо, взагалі сам факт наявності такої операції. Ну, я просто нагадаю логіку. Спочатку Верховна влада взагалі заперечувала факт існування такої операції, потім вона говорила, що операція була, це була операція іноземних спецслужб. Я просто, щоб не бути голослівним, просто переадресовую до двох відеоінтерв'ю, яке робив президент Зеленський, і до ефірів, в яких брав участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак, де вони говорили, що це не наша операція, це операція іноземних спецслужб. Навіть говорили, що це російська спецоперація. Навіть в проміжному звіті ТСК, яка складалася майже повністю з представників «Слуг народу», говорилося про те, що це була операція українських спецслужб. Тобто вони навіть не заперечують уже факт проведення цієї спецоперації. Тільки назвали її спецзаходом. Ну, можна назвати її як завгодно, ще раз кажу. Це питання формулювання, питання дефініції. Операція – це те, що ми називаємо операцією, або не називаємо. Вона від цього не може бути скасованою. Вона або існує, або ні. І насправді те, чим ми мали пишатися, ми або сором'язливо відхрещуємося від цього, або намагаємося взагалі вигадати якісь історії, які зводять на мені всі потуги наших спецслужб. Сергію, до тебе як до політика питання. А мотивація, що це могло би призвести до серйозного загострення, зокрема на сході України, вона має право на існування? Ну, дивіться, будь-яке припущення має право на існування. Якщо ми будемо на шальки терезів класти питання
тимчасове припинення вогню, режиму припинення вогню, і можливість отримати безцінних свідків, які би могли достеменно, доказово, документально довести фактичну участь російської держави в агресії щодо України, то, напевно, друга частина є набагато важливішою. Тим більше, що режим припинення вогню не перший і не останній. І, на превеликий жаль, він все одно, по-перше, він ніколи не виконувався остаточно, по-друге, він все одно завершується його розриванням. Я просто, ну, подивіться, скільки людей загинуло серед українських громадян тільки в листопаді. Тому можливість, яку отримала держава, аргументи, які отримала держава, в тому числі в міжнародних судах, в очах світової спільноти, це був би залізобетонний, вагомий, дуже переконливий аргумент. І тому відповідальна особа, якою має бути президент України, який відповідає за територіальну цілісність, державний суверенітет і захист національної безпеки, вона мала б, напевно, зробити вибір на користь більш вагомого з точки зору політичних, стратегічних наслідків варіанту. Тобто, якби обирати між тимчасовим припиненням вогню і можливістю отримати безцінних свідків після дуже важкої, складної, дуже ювелірної операції, то, напевно, логічно було б зробити друге. З політичної точки зору, на вашу думку, якою має бути позиція зараз голови держави, президента України Володимира Зеленського і керівника його офісу, ну, офісу президента Андрія Єрмака? Вони мають зараз пояснити і дати відповіді на ті питання, які залишаються відкритими? Ну, я думаю, що і президент, і тим більше керівник офісу, який є просто підлеглим президента, вони відповідають тільки на ті питання, які їм ставлять. Або вищий законодавчий орган, який має на це певні повноваження, або громадськість, вони за власні ініціативи, скоріше за все, жодних відповідей на питання ставити давати не будуть. Їхня позиція була зрозуміла, вони надавали її раніше. Чи буде парламент наполягати на цьому з огляду на наявність більшості пропрезидентської у Верховній Раді, навряд чи це відбудеться. Я думаю, що вони оберуть для себе тактику виправдовування. Вони оберуть для себе тактику перекидання акцентів. Вони будуть говорити про спецоперацію росіян, про політичних конкурентів, про політичних опонентів. Ну, було б, якби вони справді були свідомими того, що вони роблять, то я думаю, що вони відповіді дали ще до оприлюднення цієї інформації. Зараз я думаю, що вони оберуть тактику захисту, тактику перенесення акцентів. Я не думаю, що хтось у владній структурі в змозі вимагати від президента будь-яких пояснень. І не думаю, що з власної ініціативи вони ці відповіді дадуть. Якось Вагнергейт вплине на український ландшафт? Я думаю, що він вже вплинув. Насправді, сама по собі історія з Вагнергейтом, вона є чутливою, вона є, скажімо так, фактором, який впливає на рейтинг президента. Але насправді це додатковий фактор, який просто додається до інших історій. До історії з офшорами, до історії з енергетичною кризою і до будь-яких інших історій, пов'язаних з президентом, з його оточенням, з фракцією «Слуга народу» і з скандалами, які пов'язані з конкретними членами цієї фракції. Я думаю, що якщо говорити, чи вплине це на рейтинг президента, думаю, так. Він зараз має тенденцію до падіння, і ці додаткові обставини, думаю, що просто до цього, що це падіння буде тривати і далі. Пане Сергію, мабуть, фінальне питання до вас. Все ж таки ми констатуємо, що ювелірна, як ви сказали, і інші експерти кажуть, просто блискуча спецоперація українських спецслужб. На підставі зібраних документів і свідчень, чи можлива передача цих матеріалів в міжнародні суди як доказ агресії Російської Федерації проти України? І чи буде це зроблено? На жаль, ні. Я можу про це говорити з майже 100% ймовірністю, пояснюю чому. Спецоперації, вони проводяться задля конкретного результату. Результатом цієї спецоперації було документування доказів участі Російської Федерації в агресії щодо України і окупації України. Ця операція була зірвана. Тому будь-яка інформація, яка з цим пов'язана, не є доказовою базою для розгляду в будь-якому суді. Це історія насправді для висновків
це історія для переосмислення. Але, на жаль, доказову базу, яку ми могли отримати, ми її не отримали і, на жаль, уже не отримаємо. Тоді вам доведеться, коротко зробити висновки із цієї історії. Короткий висновок дуже простий. На моє глибоке переконання, люди, які обіймають найвищі державні посади, вони недостатньо відповідальні і недостатньо масштабні, аби оцінити ризики, масштаби, рівень своєї відповідальності і наслідки. Вони зробили свій вибір, на їхній погляд правильний, на мій погляд з точки зору стратегії абсолютно хибний. І я думаю, що це почасти буде слугувати подальшому падінню їхнього рейтингу. З нами, шановні, був Сергій Рахманін, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, фракція «Голос». Дякую, пане Сергію. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.